Ледь не вчаділа. У Кривому Розі з полум'я врятувала 95-річну жінку. Бабуся дивом не згоріла живцем. Близько 21-ї у центральному міському районі міста полум'я охопило приватний будинок. Борючись з вогнем, рятувальники в одній з кімнат і знайшли пенсіонерку. Жінку винесли на свіже повітря та передали медикам. Постраждалу госпіталізували. За півгодини пожежу загасили.